А зараз розпочинаємо брифінг представників фракції блоку Петра Порошенка Оксани Продан, Ігоря Алєксєєва та Леоніда Козаченка. Будь ласка, панове. Я почну, а потім... Доброго дня. Останнім часом є багато заяв, звернень, ситуацій, коли і громадяни України, і бізнес України втрачають право власності, як на нерухомість, так і на корпоративні права. Ми зареєстрували законопроект 5067, який повністю вирішує право захисту власності, право захисту нерухомості, корпоративних прав в Україні. І абсолютно переконані в тому, що за підтримки керівництва парламенту, за підтримки керівництва комітету, ми найближчим часом зможемо відпрацювати і провести цей законопроект. На цьому тижні 5067 буде в комітеті і в залі. Я сподіваюся, що до наступного пленарного тижня ми зможемо провести і підготувати законопроект в цілому. І переконана, що право захисту в Україні буде захищено. Питання про речові права, а якщо говорити простою мовою, то рейдерські захоплення майна, бізнесу сьогодні виходить на одне з перших місць серед тих проблем, які має наше суспільство. Цей законопроект, який ми підготували, він вирішує низку проблем, які виникають у сфері діяльності Міністерства юстиції, судової гілки влади. Ці питання, які є дуже актуальними і не можуть проблеми ці вирішені бути на рівні Міністерства внутрішніх справ і Генеральної прокуратури України. Скажу так, що зволіканням з прийняттям цього закону буде пов'язане з втратою величезної кількості бізнесу та речових прав або майна не просто бізнесменами, а й простими пересічними громадянами. Йдеться про незаконне відчуження квартир, незаконне відчуження об'єктів нерухомості, яке належить бізнесу. Все це створює проблему в суспільстві, і в цьому треба ставити крапку. Наш законопроект дуже актуальний, і ми закликаємо усіх колег наших депутатів обов'язково його підтримати. Доброго дня, шановні журналісти, телеглядачі. Ігор Алєксєєв, депутатська фракція «Народний фронт». Як влучно зазначили мої колеги, у нас дуже чітко, дуже гостро стоїть питання рейдерства, дуже гостро стоїть питання щодо незаконного позбавлення майна, власності громадян, незаконного позбавлення власності корпоративних прав юридичних осіб. Звичайно, така ситуація, вона жодним чином не сприяє підвищенню інвестиційного клімату, і ми не створюємо відчуття захищеності у наших громадян щодо їх власності. Розроблений законопроект, я буквально кілька ключових новацій цього законопроекту. Перше, запроваджується кримінальна відповідальність для всіх осіб, які причетні до рейдерських схем. Це починаючи від безпосередніх виконавців, реєстраторів, нотаріусів і закінчуючи конкретними замовниками і тими особами, в чиїх інтересах відбуваються рейдерські захоплення. Друге, запроваджуються механізми нотаріального посвідчення договорів і протоколів відчуження корпоративних прав. Оскільки зараз відбувається ситуація, коли фактично без перевірки відбувається підробка документів, відбувається підробка судових рішень і відчужуються корпоративні права. Цей законопроект, який розроблено всіма депутатами від депутатських фракцій, які представлені в цьому парламенті, окрім опозиційного блоку, спільно з Міністерством юстиції. Сподіваємось на те, що в середу комітет профільний підтримає цей законопроект, і на четвер ми перейдемо до результативного голосування і дамо старт тим ініціативам, які створять умови щодо захищеності майна, захищеності бізнесу в нашій країні. Дякую.